Спочатку довідка європейський зелений курс це набір політичних ініціатив, висунутих європейською комісією загальною метою зробити європейський континент кліматично нейтральним до 2050 року. І по перше, скорочення викидів парникових газів до 2030 року до мінімум на 50% та до 50%. П'яти порівняно з рівнем 1990 року. 8 грудня у студії громадського телебачення пройшло обговорення теми європейського зеленого курсу і можливостей, які він відкриває для місцевих громад в Україні. У двохчасовій розмові взяли участь представники ЄС в Україні, екс депутат Європарламенту. Серед українських спікерів був міський голова Славутича Юрій Фомічев. Абсолютно правильний акцент зелена угода це не про екологію, це про економіку. Саме економіка створює комфортність життя в містах, і це для нас є шанс змінити свою економіку, змінити свою стратегію. Але це треба починати сьогодні. Вже закладати стратегію міста, розвитку міста, зелений курс, і тоді ми зможемо е, запропонувати нашим громадянам, нашим мешканцям більш е, комфортні умови життя. Ну, врешті-решт, ми для цього працюємо. Ви, як от особисто ваше місто от, на тому етапі історичному відтинку. Коли ви мер, Та? що ви плануєте, як ви плануєте скористатися цими можливостями? Для Славутича ми ж цікаве місто. Ми місто супутник атомної станції, яка не працює. Таких прикладів в Україні і в світі багато. Міст монопрофільних, які втратили містотворюючі підприємства. Для нас дуже важливе питання перевинайти себе. Це для нас шанс перевинайти себе. Славутич може дати цю філософію. Від о, трагедії Чорнобильської да до зеленої економіки. До зеленої економіки ми цим шляхом і рухаємось і розвиваємо напрямки Напрямки енергоефективності, бо вони для нас вигідні, бо в нас шалена інфраструктура, як для маленького містечка. Її треба утримувати на неї треба витрачати гроші, а все це витрати енергії. Якщо ми е, дійдемо до економіки циркулярної, е, до економіки багаторазового використання, це знизить наші витрати на утримання міста. Для муніципалітету це важливо. А з іншого боку, це покращить якість життя самих громадян. Це шанс для місцевого бізнесу розвиватись в тих напрямках, яких сьогодні немає. Це шанс для стартапів створюватись прямо сьогодні, враховуючи зелену угоду. Тому для нас це шанс, я вважаю, для таких міст монопрофільних, яким треба себе перевинайти, це шанс йти саме цим курсом. І дуже важливий акцент був сказаний про те, що енергоефективність сьогодні зелений курс. Це навіть не просто економіка, це зміна свідомості. От о, важливий акцент хотів би зробити на тому, що для міст, для громад. А треба йти шляхом зміни свідомості громадян. Тоді це буде працювати. Мер відповів на деякі питання. Це створення таких бізнес зон, як приклад бізнес-парку, коли орендна плата за користування коштує 3 гривні 77 копійок в місяць квадратного метра. Ну це дуже дуже приваблива ціна, і ми підписуємо угоду про надання послуг в парку за 72 години. От цими речами місцева влада може дати преференції місцевому бізнесу, локальному бізнесу, стартапам для того, щоб їм було на початковому етапі трошки легше, для того щоб вони могли допомогти. Потім місту в майбутньому, коли стануть великими, і будуть в Каліфорнії продавати свої електро, електровелосипеди. Тому е, рівень місцевий, локальний, він може створювати умови преференцій для того чи іншого напрямку. Якщо ми кажемо про зелену угоду, якщо ми кажемо про зелену економіку, то це повинен бути пріоритет в бік зеленої економіки. Тому що безпосереднє фінансування на місцевому рівні, мені здається, не найкращий інструмент, який можна, можна вигадати. А от проявити саме бачення, політику і дати можливість преференцій е, тих ресурсів, використання тих ресурсів, які у вас є, будь ласка. Да? Або, або Зпечте електропостачання, водопостачання, там, каналізацію дороги для того, щоб цей бізнес розвивався. Це вже про індустріальні парки, це вже трошки про іншу інституцію, і вона повинна працювати. Тому завдання місцевої локальної влади створювати умови і давати преференції для тих стартапів, для тих бізнесів, які, на мою думку, саме відповідають умовам зеленої угоди і мають. Майбутнє, тому що без виконання цих умов ну, немає майбутнього. Це треба зрозуміти. Моє абсолютне переконання: ключова роль влади і місцевої, в тому числі, щодо бізнесу не заважати. В широкому сенсі цього слова зрозуміло. А про 7 грам дякую, що згадали. Справді в Славутищі розвивається декілька цікавих бізнесів зелених, і щоб, щоб їх підтримувати, треба, щоб вони були частиною економіки міста. Ну, приклад Севен Грам дуже цікавий. Це устілки з кави, з переробленої кави, з відходів кави. І здавалось би, ну, дуже, дуже простий проект. І як він тут може створювати економіку? Ну, беріть відходи кави і робіть устілки. Є технологія відповідна, вони відпрацювали, знайшли можливості, і сьогодні ці устілки вже є як продукт. Але це створює можливість логістики по збору цієї кави. З цим працює вже наш підприємець, який займається поводженням твердими побутовими відходами, бо це для нього частина бізнесу з'явилась додаткова. Кав'ярні в цьому приймають участь, це вже як певна філософія. От ми не утилізуємо відходи, ми їх складаємо в окремий контейнер, який забере той, хто займається логістикою, відвезе на переробку для того, щоб були устилки. І так працює ця економіка. Тому влада повинна просто впускати в місцеву економіку ті бізнеси, які є зеленими, які створюють робочі місця, і бути з ними максимально відкритими. Про той діалог, про що казав Андрій, саме в такому діалогі створюються. Створюється певна синергія і співпраця, і Тоді бізнес це відчуває і працює. І е, дуже дуже чіткі і прозорі повинні бути відносини. Розмова відбулася в межах комунікаційної кампанії. Відкриваємо зелений потенціал разом.